Я мапу дня переіначив, плюхнувши фарбу зі стакану. На блюді холодцю побачив гостризну вилиць океану. Я на лусті залізних риб читаю кличі нових губ. А ви, ноктюрн, зіграть могли б на флейті водостічних труб? З дахів стікають сльози в труби і креслять смуги вздовж ріки. Звисаючи небесні губи, відкнулись кам'яні соски. І небо, стихши, ясно стало. Туди, де моря грають блюда, сирий погонич гнав помало не ви, двогорбого верблюда.